Слава нашому Господу! Посітили нас гості, тим самим виразили нам свою любов до нас, свою повагу. Ми раді тим мати общення і молодіж наша. Так швидко пройшов цей день воскресний, і так швидко проходять ці рождественські праздники. Іде до закінчення уже цей рік. І дуже важливо нам переглянути минуле життя, і вже в ці останні дні уходящого цього года не тільки разом з людьми по традиції обрядово вітають, відвідують, збираються родинами, але осмислити, але бути вдячними Богові, що ми є особливий народ, вибраний Господом, що ми знаємо Ісуса Христа, воплотившого як свого особистого Спасителя. Він нас знайшов, Він торкнувся нашого серця, Він відкрився нам, як Божий Син. Я прочитаю місце Божого Слова, в закінчення ми будемо молитися. Місце Божого Слова, послання Іакова, 1 глава, 1-8 вірш. Іакова, 1 розділ, 8 вірш. Написано так. «Чоловік з двоящимися мислями не тверд во всіх путях своїх». В українському перекладі написано «двоєдушна людина непостійна». Дехто скаже, що це не касається різдвяної теми, що це зовсім інша тема, але я хотів би ці слова зробити прив'язку, прив'язати якраз до різдвяної теми, до події євангельської, яка розповідає про народження Господа нашого Ісуса Христа. Я читаю Євангеліє Матвія, першим розділом таке слово, 18 вірш і нижче. Рождество Ісуса Христа було так. По обрученні матері, Його Марії з Іосифом, прежде нежели сочитались, вони оказалось, що вона має в чреві Духа Святого. Іосиф же був же муж її, будучи праведен, і не желая огласити її, хотів тайно відпустити її. Но когда он помислил это, се ангел Господень явился йому во сне і сказав: Іосиф, син Давидов, не бойся прийняти Марію, жену твою, ібо родившийся в ній єсть от Духа Святого. Родить же сина, і наречеш йому ім'я Ісус, ібо он спасет людей своїх от гріхов їх. І все сіє произошло, да збудеться реченою Господом через пророка, который говорить: дева в чреве примет і родить сина, і нарекуть йому ім'я, і нарекуть ім'я йому Еммануїл, що значить «з нами Бог». Став от сна, Іосиф поступив, як повелел йому ангел. Чоловік з двоящимися мислями. Мало часу, щоб нам можна було охарактеризувати таку людину. Або в українському перекладі «двоєдушна». Ми знаємо, що в тілі, одному тілі одна душа живе. А то не мов би роздвоєна людина. Людина подвійна. Людина з подвійними думками. Чоловік з двоящимися мислями не тверд во всіх путях своїх. Чи не так буває в нашому житті? Коли якийсь вибір, як поступити? Одна думка передує, друга думка, ми стоїмо, ми хочемо пізнати волю Божу. І дуже часто, коли ми робимо якийсь вибір, в нас є дві думки. Я прочитав Євангельське повествування про народження Господа нашого Ісуса Христа. І написано про Іосифа, що він був праведний, поступки його були вірні, коли він знав, що Марія вагітна, він не хотів оголосити, і в нього була думка відпустити її. Но когда помислил это, сей ангел Господень явился йому во сне. В Іова написано, Бог говорить однажды, різними способами Бог говорить. Написано, Бог, говоривший із древлі в пророках, в последние дні сі, говорить нам в сині своєму. Бог говорить во сні, написано, і Бог говорить даже через хворобу, різними обставинами нашого життя. Блажена та людина, яка при вирішенні любого питання
вона звертається до Господа і чує голос Божий. І коли Іосиф отримав відкриття від Бога во сні, дехто може нехтувати, дехто говорить, ну, сон як сон. Бувають сни при множествах забот. Але Бог іздревля говорив до людей і в нічне время. Написано, що Бог в Аваоні во сні заговорив до Соломона і сказав, проси, що тобі дати. Бог говорить однажды. І голос Божий до Іосифа був конкретний во сні. Він знав, як поступити. Прийняти Марію, тому що Боже відкриття для всіх людей в цьому младенці. Він прийде Спаситель, він спасе людей своїх від гріхів їх. Йому буде ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. І встав от сна, Іосиф поступив так, як повелів йому ангел Господін, і прийняв жену свою. Без Божого втручання це було б неможливо. І важно чути голос Божий при всіх обставинах нашого життя. Ісус Христос в бесіді з Нікондімом сказав, рожджений свише, рожджений від Бога, буде чути голос. Розуміти волю Божу, коли ми маємо откровення. Кожен із нас може згадати той момент, коли вперше Господь заговорив до кожного із нас. При яких обстоятельствах життя, може в труднощах, може були в зібранні, може Євангелія попала до рук, може з кимось зустрілися, хтось говорив про Ісуса, про спасіння. І був момент, що було якесь колебання в людях. Я це так бачив і зустрічав багато людей, які вперше відкликнулись на голос Господній, і вже було рішення Богові служити, скільки думок було, скільки поступків було. Пам'ятаю, деяких людей вже в зібрання ходили. Вже починали розуміти волю Божу. Але вдома в углу висіли ще деякі ідоли. То в хату перейшли, то шлюбні там були ці ікони. І людина не могла цього перемогти. І в зібрання ходить, і щось лишилося ще старого того життя. Почитала за святиню. Але коли прийшло познання істини, коли людина пізнала живого Бога, не треба було нічого говорити. Вони знали, кому поклонятися, як служити Богові. Ми читаємо в Старому Заповіті, коли народ ізраїльський уже перейшов в обітовану землю, і Бог говорив через Ісуса Навіна, говорив, щоб не служили тим богам, де батьки їхні служили там за рікою. Амореїв там не поклонялися і в землю війшли, не слідували за тими людьми, які поклонялися ідолам. І він каже, ізберіть, кому служить. Каже, а я і думаю, будемо служити Господу. Не раз ізраїльський народ стояв в такому положенні, кому служити. Ілія зібрав народ ізраїльський на гору Карміл і сказав, «Довго лі вам хромать на оба коліна?» Двоєдушіє – це хромання на оба коліна. Це був той час, що ізраїльтяни поклонялися і живому Богу, і разом Ваалам поклонялися, і Арстартам. Ісус Христос сказав, «Не можете служити двом господам, або одному будете не радіть, буде склонний до другого, не можете. Не можете служити Богу і мамоні. І для того, щоб людина була утверджена, укоріньована, щоб мала тверду, непоколібіму віру, їй потрібно зустрінутися з Ісусом Христом, з воскресшим, який сказав, я був мертв і ще жив во віки віков. Який сказав, ми прийдем, і обітель у нього сотворим, получивши явне откровення від Господа. Для народу ізраїльського потрібно було, щоб огонь впав з неба на жертву в молитві, короткій молитві пророка Ілії, щоб народ прийшов в страх, щоб впав і сказав, Господь єсть Бог, появилося тверде переконання. До чого я це говорю?
Люди пообрядово обходять праздники, по традиції, вітають як на Різдво, так і на Пасху. Але нам потрібно стояти на твердому основанні. Твердоє основання стоїть. Познав Господь своїх. І ще має печать. Ось цю печать має твердоє основання. Ми читаємо в Євангелії дуже багато місць, які розповідають нам про людей, ну, хитких, які дуже хиталися люди, які були двоєдушні, які стояли перед вибором і не знали, як поступити. З двоєдушним дуже тісно пов'язано лицемір'я, лукавство. Ми читаємо про Ірода, який призвав волхів і каже: «Скажіть мені, я, де родившися цар іудейський? От, де должно родитися Христу?» Призивав, питав старейшин, питав де. І каже, щоб мені поклонитися, а в серці своєму зовсім протилежне було. Намір був, хто заволодіє моїм престолом. Намір був знищити, вбити малят. Двоєдушна людина. Ми читаємо за Ірода, якого Іоанн Хреститель облічав за жену брата його. І казав: «Не должно тебе іметь її». І ми читаємо, що Ірод в'язницю посадив Іоанна Хрестителя. Ну як посадити в'язницю, коли ми читаємо, що Ірод беріг Іоанна Хрестителя? Ірод з задоволенням слухав його. І написано, боявся його. Сам посадив в'язницю, а боявся Іоанна Хрестителя. Тому що він говорив правду. Він говорив істину. Двоєдушна людина. Написано про Ірода його такі поступки. Однак вже посадив в'язницю. Однак уже боявся і слухав, і закінчилося тим, що послав ворожоносця і відсікли голову Іоанну Хрестителю. Чи не перед таким вибором стояв свого часу Пилат? Жінка написала: «Не роби праведнику тому ніякого зла». В страхі був. Він знав, що предали Ісуса йому із завісті. Він це добре знав. Він тщательно ісследував Ісуса і шукав вину, яку предоставляли йому навіть через ложних свідетелів, і старався відпустити, і ставив перед народом, і казав: «Я ніякої вини достойного смерті не нахожу». Вибір. Двоєдушна людина. І бачить невинного Ісуса, і стоїть перед ним вибір перед священниками, перед Синедріоном, перед народом, який требував смерті, і який кричав: «Розпни його». Як поступити? Людина, яка не зустрілася з Господом, якій не відкрито було, хто Господь. Ця хитка людина. Написано, що двоєдушний чоловік або чоловік з двоящимися мислями непостоянен во всіх путях своїх. Історія говорить про перших християн, які йшли в тюрми, на костри, на хрести, в римських амфітеатрах проливалася їхня кров, випускали голодних диких звірів, але їхнє основання і переконання було настільки твердим, непоколібимим, що для них це нічого не вартувало. Їх не страшили ті літу звірі, вони не боялися смерті, вони знали, в кого вони увірували. Апостол Павел, будучи ще Савлом, який гонив церкву, але коли зустрівся з Ісусом, для цього було достатньо. Він сказав: «Хто ти, Господі? Я Ісус, котрий ти гониш». А він мав листи від первосвященників, ішов для того, щоб предавати віруючих людей, церков, терзав їх. І цього було достатньо. Єдина зустріч. «Що повеліш мені ділати?» було сказано. І пішов в другому напрямку. Пішов за Ісусом. Пішов виконувати волю Його. Самі апостоли боялись прийняти багато. Чули, що Він багато зла зробив. Але Він зустрівся з Ісусом. Хто не зустрівся з Ісусом? Виховання,
освіта, культура, пізнання, читає Євангелію, Біблію, але тайна Боговоплощення сокрита для них. Коли Ісус Христос запитав тих, які окружали, за кого почитають мене люди? Учні кажуть, одні за Іоанна Хрестителя, другі за Єремію, для одного із древніх пророків, а ви за кого мене вважаєте? І апостол Петро каже, ти Христос, Син Бога Живого. І ключ до розв'язки твердого основання віри було сказано Ісусом. Блажен ти, Симон, син Іонін, ібо не плоть і кров відкрили тебе ето, а Отець мой, сущий на небесах. І ми блаженні з вами, брати і сестри, що це не від тіла, не від крові. Батьки, звичайно, переживають за своїх дітей. Вони воспитують їх, вони їх ведуть до Господа в собрання чи в недільну школу. Але передати дуже трудно. Потрібно отримувати откровення свише. Коли є усвідомлення, хто я, і розуміння, хто такий Господь, і свої кроки людина направляє до нього і стоїть на твердому фундаменті, непохитному. Ісус є Господь, Ісус є мій Спаситель. Він прийшов раді мене на цю землю, він взяв тіло людське раді мене, пішов на Голгофу, пролив святую кров, і цією кров'ю він мене відкупив від гріховного життя. І я маю свідоцтво, це належить тільки людям, народженим від Бога, рожденим свише, в яких переміна произошла в їхньому житті. Не можете служити Богу і мамоні. Що общого між Христом і Велиаром? Познали Господа, ходити в вірі, зберегти віру, бути вірними Господу. Закінчаться наші різдвяні свята. Попереду ще будуть святкування. Апостол Павло каже, а я знаю, в кого я увірував. І он силен сохранить залог мой на одний день. І він каже, нема тієї сили не на землі, не на небі, яка б розлучила, роз'єднала мене з моїм Господом. От любві отлучила Божої во Христі Ісусі. Каже, я, будучи вполне уверен, я знаю, в кого я увірила. Хай Господь допоможе нам. Не по традиції, не по обряду, не поверхово. Але сьогодні стоять на твердій основі, як і Дух Святий сповіщав не раз і в нашому зібранні, і ми читаємо слово Священного Писання, наступять времена тяжкі, ми живемо в тяжке время, отступлення велике, і звращення велике сьогодні. От, всяка плоть зратіла путь свій, як було в одні Ноя, і ми живемо в той час. І нам дуже є важливо, щоб від Божого Слова нам возростати, будучи укорінені, утверджені в вірі, от, познання Господа, щоб не було тільки в нашому розумі, але Господу служити в правді, слідувати за ним, так, як ми обіцяли свого часу. Якщо якісь падіння, якщо сьогодні переглядаємо минулі дні уходящого року, то є добрий час поправити своє положення перед Господом, визнати вину. Може, одне слово покаяння відкриє свободу на небо, відкриє двері, може поновити наші обіцяння, Богові служили, як це було 5, 10, 15, 20, 30 років назад. Господи, я люблю тебе, я обіцяв тобі служити, ти є мій Господь, ти є мій Спаситель, моє життя в твоїй руці, я знаю, в кого я вірував. І цю віру зберегти аж до кінця нашого життя на цій землі. З такими словами і молитвою ми схилимо наші коліна в молитві перед Господом. Амінь.